Важко повірити, але до початку 90-х років астрономи ще не відкрили жодної планети навколо інших зірок. Проте, звісно, науковці були майже впевнені в їх існуванні, і вони розуміли, що одного дня таки побачать далекі світи, які вважалося ймовірно будуть схожі на планети нашої сонячної системи. Але після того, як каталог підтверджених екзопланет почав потроху наповнюватись назвами перших позасонячних світів, стало зрозуміло, що, скоріш за все, сонячна система – це щось унікальне в космосі. Адже характеристики деяких планет, які вже вдалося відкрити, були навіть крутішими за наукову фантастику. Привіт, мене звати Іван, і у цьому відео хочу вас познайомити з трьома планетами, які мають абсолютно екстремальні властивості, і які ні з чим не порівняти, спостерігаючи за планетами сонячної системи. На мою суб'єктивну думку, на сьогоднішній день пальма першості у списку найекстремальніших позасонячних планет повинна належати планеті під назвою WASP-76b, яка знаходиться від нас на відстані приблизно 640 світлових років у сузір'ї Риби. Вона відома тим, що це абсолютно пекельний світ, крізь густу турбулентну атмосферу якого, ймовірно, падають краплі дощу. Але замість води ці краплі є розплавленим залізом. WASP-76b – це представник химерного типу планет, які називають гарячими Юпітерами. Це схожі на Юпітер газові гіганти, які напрочуд близько обертаються навколо своїх зірок, нагріваючись до шалених температур. Планеті потрібно всього-навсього менше 2 земних днів, щоб зробити повний оберт навколо зірки. А це означає, що вона припливно заблокована, тобто завжди звернена до світила однією своєю стороною. Це також означає, що планета фактично рухається в зовнішніх шарах атмосфери зірки, і температура денної її сторони, тобто сторони, що дивиться на зірку, може підніматися до майже 2500 градусів Цельсія. Тоді як на нічній стороні набагато прохолодніше, всього 1500 градусів за Цельсієм. WASP-76b була відкрита у 2013 році, і станом на сьогодні є єдиною відомою планетою в системі WASP-76. Екзопланета приблизно така ж масивна, як Юпітер, але майже вдвічі більша за розмірами. Ймовірно через те, що величезна кількість зоряного випромінювання, яке поглинає планета, змушує її атмосферу суттєво розширюватись. Планета настільки гаряча, що молекули розпадаються на атоми, а метали, такі як залізо, випаровуються в атмосферу, так само як вода на Землі. Надзвичайна різниця температур між денною і нічною сторонами у 1000 градусів призводить до утворення сильних вітрів, які переносять пари заліза з надзвичайно гарячого денного боку до менш пекельної, себто більш прохолодної нічної сторони. Проте астрономів дещо збентежила різниця між хімічним складом денної та нічної сторони. Спектроскопічні дослідження атмосфери вдалося зробити за допомогою інструмента з цікавою назвою «Еспресо», встановленому на дуже великому телескопі Європейської південної обсерваторії у чилійській пустелі Атакама. Науковці дійсно виявили сильні ознаки випаровування заліза на вечірній межі планети, яка відділяє денну її сторону від нічної. Але такого сигналу вони не знайшли на іншому боці, де нічна сторона планети переходить у день. Тобто на нічній стороні відбувається щось, в результаті чого залізо в атмосфері зникає. На думку астрономів, найкращим поясненням відсутності слідів заліза є його конденсація. Ймовірно, сильні вітри та обертання WASP-76b переносять випарене залізо з денного боку на нічний, а вже нічна сторона достатньо прохолодна, щоб пари заліза конденсувалися у хмари, які потім могли утворити дощ із розплавленого заліза. Цей залізний дощ, ймовірно, врешті-решт повертається на денну сторону через циркуляцію атмосфери, завершуючи таким чином цикл кругообігу заліза в природі. І, до речі, якщо залізний дощ дійсно існує, він навряд чи бризкає м'якими крапельками, адже швидкість вітру на планеті, ймовірно, складає десь 18 тисяч кілометрів на годину, тож парасолька явно не допоможе. Однак на цьому екзотика WASP-76b не закінчується. У дослідженні 2022 року за допомогою все того ж «Еспресо» на дуже великому телескопі астрономи вчергове проаналізували світло зірки, яке пройшло крізь планетарну атмосферу. Цього разу спектральний аналіз дозволив чітко виявити такий хімічний елемент, як барій.
Цей метал у 2,5 рази важчий за залізо, а враховуючи високу силу тяжіння планети, такі важкі елементи мають опускатися значно нижче в атмосферу. В рамках нового дослідження барій також знайшли в атмосфері іншого гарячого Юпітера під назвою WASP-121b, і це свідчить про те, що ця категорія планет може бути навіть дивнішою, ніж вважалося раніше. Так, в земній атмосфері ми також іноді бачимо барій, але у вигляді блискучого зеленого кольору під час вибуху феєрверків. Тож питання полягає в тому, який природний процес може призвести до того, що настільки важкий хімічний елемент може знаходитись так високо в атмосфері екзопланет. Наступна планета також дивує своєю атмосферою, а точніше атмосфера Ми. Далекий світ під назвою Гліезе-1132b особливий тим, що має вже другу атмосферу з моменту свого утворення. Маленька зірка червоний карлик Гліезе-1132 тліє на відстані приблизно 41 світлових років від Сонця в сузір'ї Вітрила в південній півкулі неба. У 2015 році астрономи із обсерваторії Серро-Тололо в Чилі знайшли кам'янисту планету, яка обертається дуже близько до карликової червоної зірки. Ця планета має багато спільних рис із Землею. Вона лише трохи масивніша за нашу планету, а за розмірами не набагато більша. Навіть її вік 4,5 мільярдів років – це дуже схоже на вік Землі. Але тим не менш, цей світ має одну суттєву відмінність. Він знаходиться набагато ближче до своєї карликової батьківської зірки і робить повний оберт навколо неї лише за 1,5 земних доби. Тож температура на поверхні чужого світу сягає приблизно 140 градусів Цельсія. Однак не тільки в цьому вони різні. Вважається, що далека планета не завжди була тим кам'янистим світом, яким вона є зараз. Ймовірно, спочатку це була величезна газоподібна планета, схожа на Уран чи Нептун, яка, відповідно, мала товстий шар воднево-гелієвої атмосфери. Тобто після свого утворення це мав бути світ в декілька разів більший за Землю, але щось пішло не так. Астрономи вважають, що зірка, навколо якої обертається планета, відносно молода і нестабільна. Відомо, що червоні карлики, особливо на початку своєї еволюції, дуже неспокійні. Вони здатні генерувати суперспалахи жорсткого випромінювання, які у сотні та навіть тисячі разів потужніші, ніж у більш старших зірок цього типу. Тому бідолашна Гліезе-1132b, яка близько знаходиться до зірки, ймовірно швидко втратила свою первісну атмосферу із водню та гелію, яку буквально здуло потужними зоряними вітрами. Тож за короткий проміжок часу від величезної газової планети залишилося лише оголене скелясте ядро розміром із Землю. Але якимось чином планета знайшла спосіб створити собі нову атмосферу. На подив астрономів, космічний телескоп Габбл знайшов докази того, що після втрати первісної атмосфери планета отримала другу, яка містить токсичну суміш водню, метану та ціаніду водню. Відбитки цих газів космічний телескоп знайшов, коли планета проходила перед зіркою. Світло зірки пройшло крізь атмосферу планети, що допомогло науковцям зробити спектральний аналіз атмосфери чужого світу. Але звідки нова атмосфера? Науковці вважають, що це є наслідком значної вулканічної активності. Через потужні припливні сили, що виникають у відносній близькості до зірки, внутрішня частина планети, ймовірно, дуже гаряча та активна. Явище припливного нагрівання відбувається через тертя всередині планети, коли вона рухається по еліптичній орбіті навколо своєї зірки. Еліптичну орбіту, ймовірно, забезпечує принаймні ще одна планета в системі, яка гравітаційно тягне планету, впливаючи на її ексцентриситет. Результатом таких гравітаційних взаємодій є те, що планета періодично стискається і розтягується, наближаючись і віддаляючись від зірки. Найближчим прикладом такої діяльності у сонячній системі є супутник Юпітера Іо, який має безперервну вулканічну активність через припливне нагрівання. Тож мантія далекої планети, ймовірно, залишається рідкою тривалий час. Також вважається, що кора планети може бути дуже тонкою, всього лише кілька сотень метрів. Для порівняння, товщина земної кори під вашими ногами становить багато десятків кілометрів. Саме через таку тонку поверхню магма внизу постійно викидає гази в атмосферу, поповнюючи її. Цікаво, що звичних нам вулканів на планеті, скоріш за все, немає, тому що тонка кора навряд чи зможе витримати масу гори.
Тому поверхня, скоріш за все, дуже рівна і вкрита магматичними тріщинами, наче яєчна шкарлупа. Водень та інші гази можуть виділятися через такі тріщини. Це вперше, коли астрономи спостерігали планету, яка, ймовірно, має вже вторинну атмосферу, що робить Гліезе 1132b привабливою ціллю для космічного телескопа Джеймса Веба. Що ж, попередні дві планети – це гарячі жорстокі світи, які кружляють поблизу своїх батьківських зірок. Насправді, більшість відомих планет знаходяться досить близько до своїх зірок. Це пов'язано з тим, що такі планети просто легше виявити. Однак, звісно, є деякі цікаві винятки. Астрономи знайшли екзопланету з абсолютно унікальною орбітою. Замість красивої більш-менш кругової траєкторії руху навколо своєї зірки, планета HR5183b обертається більше як комета, тобто має довгу еліптичну орбіту, де на одному кінці уявного еліпсу знаходиться зірка. І це перший випадок, коли таку орбіту знайшли у планети. Якби екзопланета була частиною нашої сонячної системи, вона наближалася би до Сонця десь всередині орбіти Юпітера, а потім рухалась би далі кудись за орбіту Нептуна. Хоча вже багато було знайдено планет з ексцентричними орбітами, вони всі були далеко не такими екстремальними. HR5183b – це масивний газовий гігант, щонайменше втричі масивніший за Юпітер, який обертається навколо сонцеподібної зірки на відстані приблизно 100 світлових років від нас. Щоб зробити повний оберт навколо світила, планеті потрібно близько 74 років. Тож команді астрономів, яка відкрила планету, насправді пощастило, адже їм вдалося спостерігати за нею під час її максимального наближення до зорі. Це менше 5 астрономічних одиниць. Варто сказати, що пошук планети з настільки видовженою орбітою – непросте завдання. Для цього астрономи використовували метод радіальних швидкостей. Це один з найнадійніших методів пошуку позасонячних планет, який базується на спостереженнях за незначними коливаннями зірок, що спричинені гравітацією планет на їх орбітах. Для відкриття планет із короткими орбітами, тобто які обертаються навколо зірки за лічені дні, не потрібно витрачати багато часу на спостереження. Але якщо потрібно знайти віддалення екзопланети з орбітами тривалістю в роки або десятиліття, астрономам варто запастися терпінням. Процес відкриття та підтвердження планети HR5183b розпочався ще у 90-х роках і фактично тривав два десятиліття. Після перших 10 років спостережень за зіркою, за допомогою 3 телескопів, астрономи помітили щось дивне. Зоря почала різко прискорюватися, наче її тягнула планета з масою не менше 3 мас Юпітера. А у 2018 році швидкість зорі знову стабілізувалася. Тож астрономи фактично спостерігали, як планета проходила повз зірку і тепер рухається у зовнішню частину своєї зоряної системи, де, власне, і проводить більшу частину свого часу. Зрештою, планета досягне своєї найвіддаленішої точки орбіти і знову повернеться назад до зірки. Але як така планета могла утворитися? Дані спостереження астрономів свідчать про те, що планети утворюються із круглого плаского диску, із залишків матеріалу після формування зірки. Тож, якщо планетам нічого не заважає, вони повинні мати відносно кругову орбіту. Але якщо подивитися на комети, то ми знаємо, що вони можуть змінювати свій орбітальний рух, коли гравітаційно взаємодіють з масивнішими об'єктами. І це також може бути причиною дивної орбіти далекої екзопланети. Дослідники вважають, що найбільш вірогідним сценарієм є те, що колись планета могла мати сусіда подібного розміру та маси. В якийсь момент вони могли наблизитись одна до одної, і в результаті гравітаційних взаємодій одна з планет отримала видовжену орбіту, а інша взагалі могла покинути межі зоряної системи. Нині, маючи таку екстремальну орбіту, гігантська HR5183b по суті є справжнім руйнівником, адже рухаючись у зовнішню частину своєї зоряної системи, вона могла дестабілізувати орбіту будь-якого тіла на своєму шляху, в тому числі планет. Що ж, здається, чим більше ми дізнаємося про екзопланети, тим більше вони нас дивують. До речі, я знаю, що багато з вас разом зі мною чекають на новий прорив у дослідженні екзопланет космічним телескопом Джеймса Веба.
Тож, друзі, терпіння. Дослідження екзопланет дійсно є одним з пріоритетних напрямів роботи телескопа. Але потрібно розуміти, що наукових завдань у нього ще багато, і всі вони проводяться згідно з прописаним планом. У межах програми ранніх наукових спостережень впродовж перших 5 місяців після введення в експлуатацію телескоп буде досліджувати екзопланети. Тож, думаю, не так довго залишилося чекати на перші результати. А я, звісно, намагатимуся своєчасно вас про все інформувати. Друзі, якщо такий легкий формат огляду далеких планет вам цікавий, дайте мені знати, робитиму ще. А на сьогодні поки що все. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе. Слава нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!